«Наголос». Доброго вечора усім. В ефірі програма «Наголос». Відверто та акцентовано про важливе. Попереду півгодини серйозних розмов. Мене звати Наталка Струк. «Наголос». Традиційно в п'ятницю збираємося, аби обговорити важливі політичні теми, які стосуються і всієї України, і Львівщини, зокрема. Сьогодні будемо говорити про виборче законодавство, про те, чому активісти і громадські організації наполягають на тому, що його потрібно міняти до наступних виборів в Україні, які зміни пропонують, в чому вони полягають, і, зрештою, які є взагалі розмови про те, чи вдасться цей закон поміняти і його прийняти у парламенті у другому читанні. Про це будемо говорити. Сьогодні у нашій студії вже є гість. Це координатор антикорупційного форуму Львівщини Олексій Роговик. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Олексій, кілька слів. Чим займається організація? Що це за організація? Тому що я переконана, що десь наші слухачі і глядачі потім будуть цікавитися, зрештою, що робите? Ну, власне, антикорупційний форум Львівщини працює майже 2 роки. Це громадська коаліція 9 різних організацій. Перш за все, звичайно, ми займаємося впровадженням місцевих антикорупційних реформ. Ми працюємо із Львівською міською радою, із Львівською обласною державною адміністрацією над впровадженням досить таких прогресивних речей, там прозору продажі, електронні черги в садочки, різними такими проектами, які є дуже суспільно корисні, можливо, не такі гучні, не такі піарні, але дуже корисні для великої кількості людей, бізнесменів, підприємців, громади і так далі. Так само ми здійснюємо розслідування, в нас є відкриті кримінальні провадження, ми перевіряємо електронні декларації чиновників, так само працюємо і на загальнодержавному рівні, вносимо свої пропозиції до антикорупційної стратегії держави, розробляємо певні законопроекти і контактуємо з широким колом партнерів за кордоном в Україні для впровадження цих реформ, просування антикорупційної освіти і інших подібних речей. Сьогодні на прес-конференції говорили про те, що будуть акції проведені і у Львові, вівторок, і потім в четвер в Києві загальноукраїнська, ні виборам за законом Януковича, така назва цієї акції. Чому це важливо, пане Олексію? Чому важливо от проводити навіть вже акції протесту проти того виборчого закону, який в нас діє тепер? Ну, дивіться, ситуація, на жаль, досить проста, і вона ілюструється цифрами. Якщо подивитися на соціологічні опитування, то видно, що критично низький рівень довіри до влади і політиків в принципі. Тобто від 40 до 60% громадян України взагалі не бачать, за кого голосувати. 67% громадян взагалі не бачать в країні лідерів. І це зрозуміло наслідок діяльності цих політиків, але в той же час це і наслідок той виборчої системи, яку ми маємо. Саме тому ми, власне, і ініціюємо ці акції і у Львові, і в Києві для того, щоб простимулювати народних депутатів, щоб вони все-таки прийняли нове виборче законодавство, яке пропонується. Ми знаємо, що воно було прийнято, виборчий кодекс, в першому читанні. Зараз до нього внесено понад 4 тисячі правок і, по суті, він зараз застряг у парламенті. Ми цією акцією хочемо простимулювати депутатів, щоб цей процес прискорився і щоб цей виборчий кодекс, в принципі, все-таки був прийнятий. І, власне, дві акції, які плануються, тобто у Львові вона буде у вівторок на 9 ранку біля пам'ятника Шевченка. Ми закликаємо всіх приходити. Це дуже широка коаліція і громадських організацій, і політичних сил, більшість політичних сил українських беруть участь у цій акції. Спільно ми будемо розповідати, власне, про те, що передбачає цей виборчий кодекс, які його основні позиції, будуть виступи, такі пояснюючі і закликаючі. Ми розраховуємо на максимальну підтримку і впевнені, що влада буде зважати на ту кількість людей, яка прийде. Власне, дуже важливо, це суспільний запит на зміни. Тому що якщо суспільного запиту на зміни нема, то навряд влада буде дослуховуватися. Ми добре знаємо, що велика кількість людей – це той фактор, який в принципі, впливає на владу. Зрозуміло, що акція розбита на дві частини. Перший етап – це регіональні акції. Тобто по всій Україні відбуваються, як і у Львові, акції в один той самий час з одними та самими вимогами. До Верховної Ради, власне, прискорити цей процес, прийняти виборчий кодекс. Вимога однозначно – це прийняти виборчий кодекс, який є, 3112, який є в парламенті, лежить. Власне, вже в Києві це така консолідуюча масова акція. Вже зрозуміло, що максимально наближена до тих, хто приймає політичні рішення, до народних депутатів, щоб вони почули не тільки з регіонів, але й в Києві. Зрозуміло, це актуально і важливо. От ви кажете, що громадські організації також об'єдналися із політичними силами. А серед цих політичних сил є ті, які представлені в парламенті, які зможуть якось, можливо, на свої фракції повпливати і донести важливість того, що от голосувати таки варто?
Сьогодні на в прес-конференції, в прес-клубі були присутні і представники «Самопомочі», і «Свободи», і «Народного контролю». Певні кількість депутатів у цих політичних партій є. Зрозуміло, що не були, на жаль, присутні представники провладних фракцій, які входять в коаліцію, які мають більшість у Верховній Раді. Відповідно, зрозуміло, чому вони були відсутні. От, власне, коаліція, яка є в парламенті, вона є коаліція меншості за цей виборчий закон. По суті, те, що виборчий кодекс прийняли в першому читанні 226 голосами, було помилкою, було випадковістю, навіть кажуть. Тобто вони навіть не розраховували на те, що так станеться. Ніхто не мав чіткої політичної волі з провладних фракцій, власне, його приймати. Але виявилася якась проблема з математикою, з партійною дисципліною, і, відповідно, випадково цей кодекс був прийнятий. І тому ми очікуємо багато процесів, пов'язаних з правками, щоб знівелювати ті позитиви, які має цей виборчий кодекс. Очікуємо, можливе, і це буде дуже, швидше все таки буде, спроби все-таки завалити цей виборчий кодекс. І це не дивно, зрозуміло, що ті люди, які прийшли до влади на основі старих виборчих правил, вони не зацікавлені змінювати правила таким чином, щоб їм було важче потрапляти в політику, щоб зникала політична корупція, щоб зникали оці можливості до підкупу виборців, до маніпуляції, до безмежної політичної реклами і так далі. Такі зручні для них. Але насправді це дуже парадоксальна ситуація, тому що ці фракції, які формували коаліцію тоді, вони обіцяли, що будуть зміни до виборчого законодавства. Про те, що нам потрібен цілий виборчий кодекс, що нам вже пора прийняти такий основоположний документ, який буде коригувати всі вибори в Україні. І тепер вони займають таку позицію дивну і не хочуть в цьому брати участь. Ви бачите, прийняття і зміни виборчого законодавства – це було одне з основних положень коаліційної угоди. На вибори усі з цими обіцянками. Це є міжнародне зобов'язання України. В кінці кінців основним автором цього виборчого кодексу є голова і спікер Верховної Ради Парубій, який є складовою коаліції провладних фракцій. Так? Але, як бачимо, не всі хочуть підтримувати ініціативу навіть свого колеги по коаліції. Отож, аби до парламенту бралися партії, а не мажоритарники. Чому? В чому небезпека мажоритарників того, як це було на минулих виборах, коли вони так обиралися? От дивіться, в нового виборчого кодексу, того, який пропонується, є декілька таких принципових позитивних речей, які треба відзначити. Перша – це дійсно заміна змішаної системи, коли є і пропорційна, і мажоритарна, на виключно пропорційну. Чому це важливо? Тому що ми знаємо, що мажоритарники, і це свідчить статистика, вони частіше є фігурантами корупційних розслідувань, вони частіше є кнопкодавами, вони частіше прогулюють засідання, вони частіше обіцяють виборцям і займаються тими речами, які не входять в їх компетенцію, займаються якимось благоустроєм і так далі. Це не є функція народного депутата, для цього є місцева влада, але вони на цьому піаряться і так далі. От, відповідно, мажоритарна система, це зрозуміло, що це дуже великий корупційний ризик, це, по суті, мажоритарна система сама по собі дуже корупційна, є можливості до підкупу виборців, масового скупки голосів, коли місцеві князькі і феодали розгортають велику грошовиту діяльність на окремих округах і, по суті, забезпечують собі результат і потім обманюють виборців, кажуть, що вони там самовисуванці, що вони там ніякі партії не підуть, а потім приходять в парламент, вступають одразу в партію, про яку вони чомусь на виборах не казали, одразу починають голосувати потрібні бюджетні питання і так далі, і вести свої справи, відбивати ті кошти, які вони заробили, які вони втратили під час виборчої кампанії, які вони інвестували в свій виграш. І це основна проблема з мажоритаркою. Вона сама по собі корупційна, сприяє політичній корупції, і депутати, які є мажоритарниками, є менш ефективними. Вони не підтримують навіть ті ключові реформи, які в нас приймалися, які в нас були, хоча б та маленька частина реформ, які були. То вони по своїй суті, по всім показникам, вони є гірші за депутатів, які обрані за пропорційною системою. А як виборці реагують? Вони розуміють, що мажоритарник – це людина, яка прийде потім до парламенту і не буде виконувати там ті свої обіцянки? Чи, в принципі, виборцям з грубша все одно, за якою системою проходять вибори в Україні?
Ви знаєте, от дуже приємно було чути те, що говорив пан, який нам дзвонив. Насправді це дуже правильний, гарний погляд, який є дуже прогресивним і, на жаль, не таким поширеним. Тому що, на жаль, багато виборців звикли сприймати депутатів як таких, знаєте, що ти мені виріши мої дрібні проблеми, які насправді не входять в твою компетенцію, я буду тебе підтримувати, ти там можеш займатися корупційними схемами, робити що завгодно, але ти мені там щось збудуєш, дах поремонтуєш, я за тебе буду голосувати. Це, на жаль, дуже поширений погляд, і це є дуже велика проблема. Коли ми говоримо про зміну виборчого законодавства, мова про те, що виборці так само мають змінюватися. Так? Тобто, якщо зрозуміло, що коли мова йде там про гречку, про якісь там чорні технології, чорний піар, всякі ці погані речі, які відбуваються на виборах, виборці є співучасниками багато в чому цих процесів. Якщо виборці не перестануть бути співучасниками цих процесів, якщо вони зрозуміють, що вони обирають людей, які визначають політику держави стратегічно, а не мають там якісь дрібними речами займатися, якщо в нас буде такий запит, то в нас будуть і такі політики. Тому дуже важливо, і виборча реформа не може комплексно відбуватися, якщо виборці не зміняться. Дуже велика роль в цьому. І ми маємо надію, що цей виборчий кодекс так само поступово розпочне процес відходу від цих застарілих практик і цього старого сприйняття політиків. І дасть шанс новим політикам прийти, які будуть робити свою реальну роботу, те, для чого їх мають обирати, а не для того, щоб бігати по округу і займатися окозамиленням за державні кошти. Є ще така річ, як дуже коротка політична пам'ять нашого виборця. Коли ми самі неодноразово з журналістами проводили експерименти, коли ми там за кілька місяців після виборів поверталися на округ і питалися, хто ж виграв, хто ж ваш депутат, чули відповіді про те, що там ми не знаємо, не настільки важливо людям. Тобто спочатку це на виборах голосують, а потім вже забувають дуже швидко. Проблема тут в тому, що люди так само забувають, що свою роль. Тобто, ну хто обирає політиків? Ну ми обираємо їх. Ми є виборці, так? Ми їх приводимо до влади, а потім одразу через день кажемо, що вони погані. Ну так, а чому так голосували недобре, так? От, тобто, власне, в цьому дуже є велика відчувати проблема. Відчувати свою відповідальність. В чому полягатиме така пропорційна система виборів? Як це буде виглядати? Тому що, ну, багато там для людей це також не зрозуміло, як буде виглядати бюлетень, за кого їм доведеться голосувати, як ці рейтинги в самому партійному списку будуть відображатися. Дивіться, якби декілька основних речей, які запроваджує виборчий кодекс. Перше, це пропорційна система замість мажоритарної. Друге, це зниження прохідного бар'єру з 5 до 4%. Це дуже важливо, бо це відкриває можливості для проходження в парламент менших, молодших партій. Третє, що дуже важливо, це пов'язано з вашим питанням, запроваджуються відкриті регіональні списки. Що мається на увазі? Тобто кожна партія формує загальнодержавний список 450 від там 135 до 450 людей. Але паралельно вона ще формує в кожному регіоні 27 регіональних списків. Це означає, що одна і та сама людина, вона входить і в загальнодержавний список, але і входить і в регіональний список. Відповідно, коли відбуваються вибори, у виборчому бюлетені буде дві речі, які потрібно буде вказати. Перше, це треба буде вказати номер партії. Кожної партії її буде присвоєно шляхом жеребкування номер. І в бюлетені треба буде вписати, я підтримую партію номер 4. А після того буде можливість підтримати окремого кандидата з регіонального списку. Тобто, наприклад, є партія, в неї є 5 кандидатів. Вони розміщені там послідовності перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Але ви вважаєте, що більш гідний, більш класний, там, більш професійний є четвертий кандидат по списку. Відповідно, ви пишете, я підтримую кандидата номер 4. То ставите з цифру 4. Відповідно, після того, як всі ці голоси порахуються, буде можливість вас прямого впливу визначити, хто буде вище в цьому партійному списку. Тобто, в загальному. Так. Тобто особливість полягає в тому, в чому суть відкритого списку. В тому, що, власне, людина, кожен виборець може сам своїм голосом визначати, яку позицію в партійному списку буде займати той чи інший кандидат. І це дуже добре сприяє, це підвищує роль виборця.
виборець не обов'язково має це вказувати. Він обов'язково має проголосувати за партію, але не обов'язково має вказувати номер якогось політика. Але це зрозуміло, що це варто би зробити, тому що це очевидний доказ того, що людина може сама впливати, відповідно, можливо, перший номер в списку, якийсь не дуже добрий кандидат. Знаєте, там партія визначила з'їздом, що він перший, але він має там певні якісь мінуси, вади, не знаю, учасника корупційних схем, наприклад. І громадяни, якщо вони всі візьмуть і проголосують там з 4-5, то вони можуть цю людину не допустити в парламент. Це реальний буде вплив. Тобто в самому бюлетені не буде всіх цих списків партій і їхніх кандидатів. Вони будуть десь висіти окремо на якихось інформаційних дошках, чи як це так, буде виглядати? Так, і на інформаційних дошках, і в самій кабінці мають вивішені бути номери. І люди мають ці номери знати. Загалом це теж важливо, тому що коли є висока політична культура, то люди знають досить добре, за кого вони голосують. Відповідно, вони мають попередньо знати номер власне цього цієї партії, яку вони підтримують. До речі, наприклад, є такий досвід в Ізраїлі. В Ізраїлі виборчому бюлетені немає ніяких цифр, там є лише символи. Тобто людина, яка голосує, вона має брати символ своєї партії. То люди настільки, тобто там настільки система високої політичної культури, що виборці знають свої партії по символам. Відповідно, вони її обирають без назв, без нічого. Тобто це свідчить про те, що вони мають добре знати про те, що там за партія, який в неї символ і так далі. Що важливо про регіональні відкриті списки? Це запровадження такого інструменту, як регіональні списки, означає, що буде можливість для місцевих еліт, для регіональних активістів потрапити в Верховну Раду і буде більше шансів. Як це відбувається? Відбулося голосування, всі партії, які проходять в парламент, подолали 4-відсотковий бар'єр, вони там набирають певну кількість голосів, наприклад, 10 мільйонів голосів. Тоді ці 10 мільйонів голосів діляться на загальну кількість депутатів – 450. В результаті виходить цифра, наприклад, це називається виборча квота. Ну, наприклад, на виборах 2015 року ця квота склала 24 тисячі голосів. Тобто, якщо розділити всю кількість отриманих партіями голосів на кількість депутатів, ми отримали 24 тисячі голосів. Ці 24 тисячі голосів ми ділимо оці голоси, які зібрали, наприклад, депутати якоїсь партії на Львівщині, на цю кількість голосів. Якщо, наприклад, набрали там 80 там, тисяч голосів, це означає, що вони 3 депутати делегують до Верховної Ради. Той залишок, який лишається, переходить до центрального списку. Відповідно, коли розподілені усі ці регіональні, їх буде, по суті, за попередніми розрахунками, їх буде більшість. Тобто більшість буде з регіональних списків, а не з центрального. З центрального, за попередніми оцінками, будуть проходити 8-14 осіб. І буде там 80, 70, 50 осіб проходити з регіональних списків. Ну, але ми розуміємо, що цей центральний буде розподілений також по областях. Прізвища будуть повторюватися. Так, звичайно, так. Але можуть бути такі, що, будуть перебувати тільки в центральному списку. Але, ну, зрозуміло, загалом, що в центральному списку на перших позиціях будуть лідери багаторічні цих партій. Пізнавані обличчя, так, як партії, це буде які наберуть зазвичай якусь кількість голосів, вони зрозуміло, що гарантовано будуть проходити в парламент. Тому, коли говорять про ці відкриті регіональні списки, мова про, можливо, частково відкриті. От, бачите, буде така можливість, що от 10 там людей, які все-таки гарантовано будуть проходити, і ми на це не зможемо ніяк повпливати. Так? Дайте, в Швейцарії є такий досвід, наприклад, там для нас, може, дикі навіть такі є випадки з повністю відкритої системи, коли в одного виборця є 7 голосів, і він може ці 7 голосів віддавати різним партіям, одному кандидату, отак от, знаєте, як хоче, там 3 голоси тому, 2 тому. Тобто настільки складні є виборчі системи, що для нас навіть це виглядає, можливо, навіть дико. Але такі речі є, і вони працюють в багатьох країнах. Олексій Роговик, координатор антикорупційного форуму Львівщини. Говоримо про виборче законодавство, про ті зміни, які активісти, зокрема, пропонують до нього внести. Ви казали про те, що зараз в парламенті є там чисельна кількість правок до цієї першої версії законопроекту, який проголосували. А наскільки ймовірно, що ці правки можуть змінити цей закон до невпізнаваності, і в принципі, от ті зміни, про які ми говоримо, стануть неактуальними, але нове законодавство буде прийнято. Чи є така небезпека, пане Олексій? Небезпеки однозначно є. Понад 4200 правок. Правки вже деякі відомі, там які є правки дуже дуже негативні. По суті, є правки, які повністю нівелюють суть цього виборчого кодексу.
підривають повністю його концепцію, тобто там є правки, які, через які намагаються повернути мажоритарну систему. Ну, зрозуміло, якщо буде прийнята така правка, то очевидно, що в цьому виборчому кодексі тоді не буде жодного змісту. Є правки, які пов'язані з зміною виборчого бар'єру. Наприклад, зараз, якщо він 4% в проєкті кодексу в першому читанні, то пропонується, там є 7%. О, до речі, про виборчі кодекси, ну, це є різна практика. В Нідерландах, наприклад, 0,67% виборчий бар'єр. Та, виборчий бар'єр там в Греції в якийсь період був 17%. Тобто це дозволяє партії, яка має меншу впізнаваність, мабуть, і меншу можливість розкрутитися швидко перед виборами, також потрапити так, до парламенту. Так, зниження виборчого бар'єру – це дуже позитивна практика. Звичайно, що треба страхуватися від певних ризиків, не треба його понижати аж там до 1% там чи 2, але 4-5% це середньо такий статистичний європейський показник, який добрий, адекватний, з однієї сторони не запобігає політичній конкуренції, а з іншої сторони страхує від ризиків там створення різних там антидержавних партій і так далі, які там швидко за гроші невідомих людей розкручуються і влазять в вищий законодавчий орган. Від цих ризиків, особливо в умовах війни, так само треба страхуватися. Все-таки продовжуючи відповідь на питання по ризикам. Зрозуміло, що дуже багато правок, дуже багато є ризиків, є багато сил зацікавлених в тому, щоб підірвати цей виборчий кодекс, щоб його затягнути, або якщо прийняти його власне, в такому вигляді, який він буде вигідний їм, він змінює, як я вже казав, декілька важливих речей. Ті зміни, які він несе, це зменшення політичної корупції, це посилення регіонального політичного процесу, так само це демократизація самих політичних партій, оскільки, якщо є регіональний список, там є, наприклад, 5 осіб, то вони не працюють кожен сам на себе, вони працюють як команда. В той же час вони працюють і на свій особистий рейтинг. Відповідно, відбувається якийсь такий, по-перше, внутрішня конкуренція всередині партії. З іншої сторони, враховуючи те, що є регіональні виборчі списки і є вплив виборця, то відповідно зникає оцей момент, що можна купити собі місце без проблем прийти. Тобто воно не буде гарантовано. Ну, ти собі купиш місце, а виборці візьмуть і тебе викинуть з того списку. Датів в тебе не буде жодних, твоя інвестиція, так би мовити, пропаде. І це теж така річ. Зрозуміло, що все це лякає тих людей, які прийшли до влади на основі старих правил. Старі політики противляться цим змінам. Тому ми очікуємо як однозначно, що будуть спроби просунути руйнуючі правки, це раз. Ну і друге, звичайно, буде спроба, навіть якщо правки ми пройдемо досить нормально, гладко і буде адекватний, прийнятний текст виборчого кодексу до другого читання, то, звичайно, що буде спроба його завалити. Не проголосувати взагалі. Саме тому ми і збираємося з такою акцією, з вимогою його прийняти, тому що розуміємо, що є таке бажання його не прийняти. Є якась от дата, такий дедлайн, коли вже буде зрозуміло, що там ніяких змін до наступних виборів чекати не варто? Дедлайн, по суті, вже мова про місяці, тому що починається вже скоро виборча кампанія. За рік до виборчої кампанії виборче законодавство не змінюють, відповідно, вже лишається дуже мало часу. Ми вже, по суті, на фінальній стадії, і зрозуміло, що багато хто дуже зацікавлений використати цей брак нашого часу для того, щоб, власне, ці зміни поховати і не прийняти. Навіть є така версія, що може таке бути, що спеціально завалять виборчий кодекс для того, щоб таким чином ініціювати процес дострокових парламентських виборів. Навіть така є версія, що є така. За старим законодавством. За старим законодавством. Тобто, навіть така є можлива версія. Не знаємо, наскільки це правдиво, але такі думки ходять, чутки. Здавалося, ніби, що вже ця ідея відійшла, що вже ніби не буде такого. Але, як бачимо, знов такі от рухи почались. І може навіть таке бути, що використають оцей виборчий кодекс, його провалення для того, щоб ініціювати такі процеси в країні. Зрештою, будемо стежити за тим, як все буде відбуватися. Дякую вам за цю розмову. Олексій Роговик, координатор антикорупційного форуму Львівщини, був нашим гостем сьогодні. Гарного вам вечора, на все добре і до побачення. Наголос.